Що ж, ми продовжуємо підсумки дня. Я ж нагадаю, що говоримо про ситуацію навколо візиту держсекретаря США пана Блінкена. Також зачепимо ситуацію з розглядом справи стосовно п'ятого президента Петра Порошенка. І, звісно ж, обговоримо питання економічне. Зокрема, як впливає вся ця історія навколо України, можливо, ескалації на Сходу, на фінансові ринки. Про все це будемо далі говорити з нашими експертами. Нагадаю, що в мене в студії директор Європейського аналітичного центру Василь Голян. Також до нашої розмови приєднався представник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень Костянтин Федоренко. Пане Костянтине, вітаю вас. Доброго вечора. Що ж, також взагалі у пресі і різні фахівці заявляли про те, що насправді візит Блінкена, він дещо пов'язаний іще з однією історією, зокрема, щоб урятувати того ж Порошенка. Скажіть, будь ласка, наскільки ви взагалі розцінюєте візит Блінкена може бути пов'язаний, зокрема, з тим, що відбувається у нас навколо п'ятого президента України? Давайте не забувати, що загалом це візит, який відбувається в контексті такого собі політичного турне Блінкена по Європі. Це візит, після якого відбудеться поїздка до Берліну, зустріч з очільниками Німеччини, а також Франції і Великобританії, і насамкінець зустріч з Сергієм Лавровим. Це, в принципі, поїздки, які пов'язані дуже чітко і однозначно з ситуацією безпековою навколо України. Це ситуація загострення на українських кордонах, це те, з приводу чого на даний момент США намагається знайти спільні позиції у своїх європейських партнерів і з цими спільними позиціями вийти на переговори з Росією з намаганням якимось чином деескалювати ситуацію. Що ж до ситуації з Порошенком, дійсно в часі так співпало, що візит припав саме на цей період, але я думаю, що це часове співпадіння не є чимось більшим, ніж власне співпадіння. Можливо, от говорили в українському дискурсі про вибір місця проживання для Блінкена, про з видом от на площу перед судом, якісь публічні заяви про те, що в Україні від українських політиків очікується певна єдність в нинішній ситуації з боку західних дипломатів. Так, безумовно, це все є, але абсолютно неправильно говорити, що візит... Певна єдність щодо підтримки Порошенка, тобто ні, не... Ні, щодо ситуації в зовнішній політиці, щодо ситуації в безпеці. Тобто в даний момент очікується, що все-таки в Україні замість того, щоб намагатися вести якийсь політичний тиск на опозицію, відбуватиметься об'єднання навколо ситуації, яка є дуже проблемною, дуже загрозливою. Я ж нагадаю, що сьогодні у Печерському суді розглядали запобіжний захід щодо п'ятого президента Порошенка. І, зокрема, пам'ятаємо, що до цього говорили про арешт або все ж таки внесення 1 мільярда гривень, але все завершилося домашнім арештом. І в даному випадку після цього в Європарламенті попередили про загрозу вибіркового правосуддя. То, пане Василю, як ви бачите саме турне пана Порошенка до Європи, до Сполучених Штатів, воно пройшло недаремно. Ми бачимо відображення саме цього, що вже залучився саме представник Європейської солідарності своєю підтримкою, так? І в даному випадку вона зіграла дуже добре на його користь. На його користь зіграло ще й те, що нинішній владний конгломерат, він хоче бачити в особі Порошенка основного опозиційного лідера. Тобто сьогодні виграв і Порошенко, і виграла влада, що рейтинг Порошенка росте. І фактично, враховуючи, що зараз 2022 рік, в 2024-му будуть президентські вибори, сьогодні владна команда робить все для того, щоб звести в 2024 році в другому турі Зеленського і Порошенка. Якщо ви пам'ятаєте, рік назад на другому місці після Зеленського був Юрій Бойко. Зараз Бойко на 4-5 місці. Тобто команда політтехнологи Зеленського ведуть дуже серйозну маніпулятивну гру і виводять Порошенка на тверде друге місце в президентських рейтингах. Пане Василю, але як же суди? Ми маємо справу з вугільною справою. Це серйозна справа, зокрема, йдеться про мільярди коштів для нашого держбюджету. А ви от все про політику. То суди що, не мають працювати якось за законом? Чи як це розуміти?
Ситуація така, що суди, якби в нас була б правова держава з розвинутим інститутом громадянського суспільства, суди мали б це розглянути ще за часів президентства Порошенка. І або хоча б у 2019 році, коли пан Зеленський став президентом і називав себе вироком для Порошенка. Тобто все це, так би мовити, пройшов той критичний часовий лаг, коли вже, знаєте, точка неповернення пройдена. Так, якраз от... Тому я думаю, що вже почалась просто гра політтехнологів Банкової. В той же час тут питання гідності, що пан Зеленський казав, що він вирок Порошенку. Тобто, ну, дивіться, якийсь має бути результат цих слів, чи ні? Ні-ні. Результат вони хочуть отримати в 2024 році. Це, оце, що відбувається навколо Порошенка, це не боротьба на тактичний, оперативний результат. Це йде ставка на стратегічний результат. Щоб Порошенка зробити основним опозиціонером. Другий крок буде дроблення електорального поля ОПЗЖ. Я навіть не здивуюсь, коли Банкова якийсь псевдоопозиційний проект запустить, щоб відібрати в них електоральне поле, частину електорального поля. Тому Банкова вже готується до президентських виборів 2024 року. В той же час в фахових колах лунали такі заяви, от що коли оголосили так в одній з партій, так йдеться про Кіру Рудик, так що вона заявила, що вона буде підтримувати так опозицію в даному разі пана Порошенка. І тут багато хто почав говорити, що це така негласна підтримка Сполучених Штатів пана Порошенка, зокрема Держдепу. Скажіть, будь ласка, наскільки ви погоджуєтеся, пане Костянтине, з цими твердженнями? Я думаю, що загалом українська політика, на жаль, дуже просякнута такими от конспірологічними дискурсами і спробами вичитати з якихось дуже опосередкованих знаків певні. Тобто ви відкидаєте, що Кіра Рудик представлена все ж таки Держдепом? Я думаю, що це величезне спрощення. Я думаю, що це помилкове сприйняття. Я думаю, що на даний момент Кіра Рудик представляє не більше, ніж свій електорат з пари відсотків українців. В той же час, паралельно з цим, знаємо, що дещо такі неприємні історії сталися на фінансових ринках, так? Зазначу, що йдеться про те, що попит на гривневі облігації на аукціонах Мінфіну впав у 32 рази. Це досить така неприємна історія для гравців ринку, і фахівці заявляють, що ринок зараз взагалі в світі такий є ліквідний, але в той же час і волатильний. Ми це розуміємо добре, але для таких країн, як ми, тобто ризикових країн, це відчутно набагато більше. Та, пане Василю, як ви бачите, це загальна така світова тенденція, коли у світі грошей, ми розуміємо, зараз багато, так, але в той же час такі країни, як Україна, так, високоризикові щодо інвестицій, вони потерпають якнайбільше. Чи все-таки тут можна говорити про загальну зараз тенденцію в цьому напрямку? Сполучені Штати Америки, коли розпочалась це пандемія коронавірусу, дуже багато влили доларової маси, так, щоб підтримати своїх економічних агентів в тих же США. Американська економіка сьогодні – це фактично світова економіка. Ми маємо сьогодні явище доларової інфляції, знецінення долара. А в Україні, враховуючи те, що в нас гривня прив'язана до долара, ще і оця інфляційна девальваційна спіраль розширюється і по гривні. Тому гривнєва інфляція накладається на доларову інфляцію, і ми маємо такий сьогодні ріст цін на 20-30% порівняно з рівнем минулого року. Внаслідок от таких, можливо, можна їх назвати об'єктивні фактори, це світова кон'юнктура. Більше того, якщо минулого року, у 2021 році, світова кон'юнктура сировинних ринків, це сільськогосподарська сировина, сировини, руди, вона була сприятлива до українських експортерів, а в структурі українського експорту саме сільгоспродукція і залізорудна сировина домінуючі позиції займають. Так ви от говорите, пане Василю. То я до чого я веду? Що в 2022 році такої сприятливої кон'юнктури вже кон'юнктури не буде. Тому в нас зараз держава мала б зробити все для того, щоб знизити реальні затрати на виробництво продукції через введення жорсткого контролю за регуляторного контролю за ринком нафтопродуктів, енергетичним ринком,
Пане Василю, іначе ми, говорили про фінансовий ринок і випуск облігацій на Мінфіну. Ви вже зайшли в, я розумієте, не знаю, значить, у інші фінанси, взагалі я хотів би так сказати. В нас в Україні, моя така думка, 80-90% експертних оцінок, які в інформаційному просторі, присвячені якраз фінансовому ринку, відсотковим ставкам по облігаціях внутрішньодержавної позики. Я би так би не гіпертрофував би. От ті речі, да. Ну, у нас, на жаль, зараз дуже багато заробляють на ОВДП. Да, світ заробляє. Думаю, а де ж забувати з вами, правда? А де ж 12-17%, в якому виробництві іноземний резидент може отримати таку дохідність? Тільки в цінних паперах України. Але до чого може довести ця історія? Але до чого доведеться? Я вам скажу, до чого може довести. Резидент, нерезиденти вже виводять свої фінансові ресурси. Якщо, не дай Бог, буде загострення протистояння на Сході і інвестиційна привабливість України ще впаде, вони ще більше виведуть. І тоді оця піраміда фінансова, вона може рухнути. Тому я вважаю, що сьогодні уряд дуже мляво реагує на такі дуже негативні дзвіночки, пов'язані з зовнішніми факторами і з перегрівом фінансового ринку. Ми зараз послухаємо одного з фахівців, пана Козака, який все ж таки теж заявив про свою позицію щодо наслідків такої кон'юнктури ринку щодо облігацій. Тож послухаємо і обговоримо. Якщо така нервова ситуація залишиться надовго, то це буде проблема для Міністерства фінансів, щоб фінансувати видатки, які передбачені бюджетом. І доведеться звертатися або до офіційних кредиторів, мається на увазі МВФ, чи Євросоюз, чи якісь партнерські відносини, Штати, там, чи Японія, чи ще хтось. Це такий оптимальний варіант. Або може бути, звісно, і гірший варіант. Коли така ситуація, що немає бажаючих кредитувати Україну, то, можливо, доведеться залучати емісію Нацбанк. В ракурсі всіх подій, які відбуваються навколо України, пане Костянтине, наскільки велике бажання взагалі наших міжнародних партнерів, так, фінансових організацій взагалі допомагати Україні? Тому що ми розуміємо, що минулого року у нас з Міжнародним валютним фондом дещо були такі стосунки натягнуті. Я думаю, що якраз зараз Україна має розраховувати перш за все на інституційних міжнародних фінансових партнерів, тобто це МВФ і Світовий банк, тому що дійсно ситуація така, що на даний момент невизначеність і серйозні ризики щодо безпеки України створюють такий клімат, що не сприяє інвестиціям в Україну, що сприяє виведенню цих інвестицій, як ми вже поговорили. То, відповідно, ситуація така, що це є частиною стратегії Росії щодо України, це є частиною стратегії дестабілізації і це є частиною стратегії гібридного впливу на українську економіку. Це, власне, частина того, про що ми говоримо в Україні, це гібридна війна. То, відповідно, для України дійсно серйозною відповіддю на даний момент могло бути посилення співпраці з міжнародними фінансовими партнерами. І на даний момент є, в принципі, позитивні сигнали від наших західних партнерів, що можливим є надання більшої допомоги Україні в цій проблемній ситуації. Ми розуміємо, що зараз можемо стикнутися з тим, що буде складно все ж таки закривати дірки в бюджеті, які закриваються завдяки там ОВДП. І зараз знаємо, що зважаючи так на газову кризу, у нас зменшилися дещо і податкові виплати і так далі, і так далі. То, пане Василю, як вважаєте, наскільки взагалі велика ймовірність емісії, про яку сказав пан Козак? Тому що, от, як я розумію, знаєте, питання в тому, наскільки нам будуть допомагати наші партнери, воно досить таке складне, адже тих сум, так, тих вливань, які нам можуть вони надати, надавали, наприклад, у 2021 році, їх, на жаль, не вистачить, так, тому що треба десятки мільярдів, а нам дають там такі подачки. Я хотів би звернути увагу в першу чергу на те, що у нас взагалі прийнятий незбалансований бюджет. Ви представляєте, що вони заклали, наш Мінфін заклав таку норму у бюджет 2022 року, що вони на 20% збільшать надходження податку на прибутку підприємств до державного бюджету. Коли в країні економічна криза, коли більшість підприємств працюють собі в збиток, у зв'язку з подорожчанням енергоносіїв, іншими факторами. Тобто ви вважаєте, що історія 2021-го може повторитися? Ще навіть гіршому сценарії. Адекватні були закладені. Тепер далі. Приймали ті законопроекти пана Гетьманцева. Це абсурдно.
просто механічно підвищувати ставки податків. Це остання справа, в лапках, мені здається. Навпаки, треба базу оподаткування розширювати, щоб потім база оподаткування розширювалася і надходження податків зростали. А вони збільшують ставку податків. Це вже дестимулятор. Тому я вважаю, що те, що в нас немає антикризового уряду в таких умовах, це основний промах владної команди «Слуги народу». Тобто ви вважаєте, що в даному разі там політика Гетманцева, коли він вважає, що треба якомога все ж таки більше так платити в бюджет, аби забезпечувати так роботу відомства, знаєте, то вона помилкова? Тобто, а як треба було себе поводити? Чим, наприклад, от республіканська партія в США відрізняється від демократичної партії в США? Вони виступають за максимальну лібералізацію умов ведення бізнесу. Це зменшення податків. Зменшення податків створює стимули для створення нових підприємств, створення нових робочих місць. Це апробована світовою практикою модель регулювання. А як тоді покривати всі наші проблемні моменти і так далі? Вони живуть одним днем. Ще в 2014 році треба було, вже тоді була небезпека зовнішня, треба було приймати таку реальну державну програму відновлення промисловості, державну програму модернізації сільськогосподарського виробництва. Не той сировинний потік, який сьогодні йде, коли всю пшеницю продали, а в Туреччині вже борошно купуємо. Тобто, на жаль, тут є багато промахів, на мою думку, в владної команди. Пане Костянтине, як вважаєте, наскільки зараз у нас ми бачимо прогрес щодо зміцнення так відносин з різними країнами, аби все ж таки спонукати оцей економічний діалог і допомогу наших партнерів? Насправді ми бачимо зараз дуже близькі стосунки з Великобританією. Ми бачимо зараз, що Великобританія декларує якраз найпершу допомогу Україні саме політичну і військову. Це військова допомога, яка вже почалася. Ми бачимо досить ефективний діалог з Сполученими Штатами. Досить важко сказати, в якій формі буде проходити діалог наразі з Німеччиною та в нинішніх змінених умовах з Францією. В Німеччині, власне, владній коаліції щодо проблем в Україні, щодо проблеми Північного потоку, щодо надання Україні зброї і так далі, існують різні думки. Ну, надання зброї в Німеччині – це взагалі так дуже така маргінальна позиція щодо підтримки України таким чином. Це треба розуміти, тому що в Україні були помилкові повідомлення з цього приводу. Франція на даний момент також от виступає, як і інші основні європейські держави, на підтримку України, на підтримку українського суверенітету у разі якоїсь безпекової кризи. Але от щодо економічної підтримки, економічного аспекту, то на даний момент, я думаю, що українська влада має бути більш проактивною і говорити про те, що дійсно зараз в Україні є серйозні економічні проблеми, які лише посилюватимуться з продовженням часу такої невизначеності безпекової, яка є на даний момент. І, відповідно, дійсно потрібна міжнародна підтримка для України. А з іншого боку, ця міжнародна підтримка неможлива без того, щоб сама Україна не показувала, що вона готова продовжувати розвиток і вона готова реально реформуватись. Тому що індекс моніторингу реформ в Україні стагнує вже, здається, з часів прем'єра Гройсмана. І треба щось робити з цим. Тобто можемо зробити висновок, що розраховувати на таку якусь дуже динамічну підтримку наших закордонних партнерів через це не варто. Дякую вам, пане Костянтине, що були з нами. Теж, пан Василь, вдячна, дякую, що прийшли до студії. Що ж, на цьому ставлю крапку. Я ж нагадаю, що спілкувалися з директором Європейського аналітичного центру Василем Голяном. Також у нас в студії був представник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень Костянтин Федоренко. Прощаюся, до нових зустрічей.